Поблизу Сімферополя під колесами іномарки ледь не загинув пішохід. Пригода сталася на Зебрі. Місце самого удару нині позначене хрестиком. Ще до приїзду знімальної групи тут побувала швидка. Пішохода забрали у лікарню. Уже пізніше ми дізналися, що під колеса машини потрапив 12-річний підліток. Нібито водій іномарки приїхав у Крим з Макіївки. За словами свідків, дитина переходила дорогу за правилами. Чому водій іномарки не помітив пішохода і не загальмував, нині намагаються з'ясувати правоохоронці. Водій. Будь уважним на території пішоходів.